На Хощині авто злетіло з дороги в річку. Батько, мати і донька – у лікарні. У ДТП, яке трапилося обідньої пори на автошляху між селами Березово та Нижній Бистрий, постраждала ціла родина. Водій «Опель Корса» не впорався з керуванням та злетів у річку Ріка з моста, де проводяться ремонтні роботи. Бійці ДСНС, які працювали на місці падіння машини з 10-метрової висоти, допомогли потерпілим добратися до карети екстреної медичної допомоги. А наймолодшу учасницю ДТП, 28-річну жінку, довелося доправляти на ношах. Наразі всім постраждалим надано кваліфіковану медичну допомогу.